Усім привіт! Сьогодні буду готувати закуску на новорічний стіл у вигляді мандарини. Це дуже вкусно та просто. Для початку потрібно відварити філе та порізати на шматочки. Висипаю в салатницю та беру 2 куриних відварних яйця. Натираю на великій терці. Добавляю до куриної грудинки та беру мій улюблений твердий сир, куди ж без нього, натираю на великій терці. Додаю до інших інгредієнтів та беру 3 зубчики чеснока, все також сюди. Потім потрібно взяти 2 столові ложки майонеза і додати. Не забувайте про сіль та перець. Я додаю по 1 чайній ложці. І тепер всі інгредієнти готові. Потрібно все добре змішати. Ось така повинна получитися маса. Все должно міцно триматися на ложці. Потрібно взяти моркву, її відварити. Моркву беріть не солодку. Натираємо на терці, яка поменше, ось на такій. Потрібно, щоб вийшла ось така морква. Далі беремо харчову плівку, розстилаємо та викладемо нашу моркву і робимо такий кружочок з неї. Це все можна робити чайною ложкою, так буде зручно. Беремо начинку та викладаємо її всередину. Робимо невеликі такі кульки. Харчову плівку беремо з усіх сторін та робимо таку мандаринку. Це все дуже зручно робиться, можете за це не переживати, все легко. Робимо таку мандаринку, скручуємо та відправляємо в холодильник на 10 хвилин. Цього буде достатньо. Зараз я вам ще одну мандаринку покажу і потім будемо це все розкривати. Подивимося, що у нас вийде. Спочатку йде морква, потім кладемо начинку і це все плівкою робимо такий красивий, гарний мандарин. Не спішіть і у вас все вийде. Закручуємо, такий як умовно хвостик робимо, і в холодильник. Мандарини готові, тепер давайте розкриємо з харчової плівки і це все викладемо на тарілку. Ну що ж, майже готово, тепер потрібно чуть-чуть їх украсити. Украшаю я укропом. Ось такі виходять мандарини. Давайте подивимось, як це буде в розрізі. Виходить начинки дуже багато і невеликий шар моркви. Дякую за перегляд, не забудьте підписатись, поставити лайк, мені буде дуже приємно. Всім пока, до нових зустріч, гарних вам свят!